Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін прибув сьогодні вранці до Києва. Візит відбувається напередодні чергової зустрічі у форматі «Рамштайн». Так що можна припустити, що очільник американського воєнного відомства обговорить із керівниками України та Збройних сил держави питання, пов'язані із подальшим постачанням озброєнь для української армії, що продовжує свій наступ на територіях, які зараз окуповані російськими військами. Однак, звичайно, справжня причина цього візиту є набагато більш серйозною і глибшою, ніж зустріч у форматі «Рамштайн». Мова йде про те, як виглядатиме американська підтримка Збройних сил України у найближчі місяці. Як вважають експерти, до закінчення року у Пентагону є всі можливості продовжувати ту допомогу, якої потребують Збройні сили України у вже визначених масштабах. Однак зараз у Сполучених Штатах продовжуються досить серйозні дискусії між законодавцями з приводу того, як має виглядати допомога Сполучених Штатів Україні, Ізраїлю та іншим країнам, які потребують військової допомоги. Республіканці, які зараз складають більшість у Палаті представників американського Конгресу, очевидно, вирішили зробити акцент на тому, що гроші Сполучених Штатів мають йти насамперед на вирішення внутрішньополітичних проблем країни. І з цієї позиції атакувати президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, який продовжує наполягати на необхідності підтримки України і Ізраїлю, і підкреслює, що така підтримка є інвестицією у національну безпеку самих Сполучених Штатів. Таким чином, найближчими тижнями, якщо не місяцями, у Америці відбуватимуться запеклі дискусії щодо потрібності та й, звичайно, розмірів цієї допомоги, яку Сполучені Штати мають і надалі надавати Україні. І не випадково президент Сполучених Штатів виступив із спеціальною статтею на шпальтах видання «Вашингтон Пост», у якій продовжував захищати свою позицію щодо необхідності підтримки України і Ізраїлю. Тим більше, що ми маємо усвідомити, всі ці дискусії відбуваються на тлі зменшення підтримки чинного американського президента, і це зменшення підтримки якраз відбувається у зв'язку із зовнішньополітичними проблемами. Мова йде не стільки про Україну, скільки про Близький Схід, але ми розуміємо, що напередодні важкого передвиборчого року республіканці і особливо прихильники колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який сподівається на номінацію від республіканської партії на виборах президента США, відчули, де є слабке місце у американської адміністрації. Так що Ллойд Остін прибув до Києва на тлі серйозних проблем, пов'язаних із тим, як адміністрація думає про подальшу підтримку України. І про ці серйозні проблеми він насамперед буде говорити з українським керівництвом. Так, щоб масштаб цих проблем був зрозумілий і президенту України Володимиру Зеленському, і головнокомандуючому Збройними силами України Валерію Залужному, і іншим співрозмовникам американського міністра оборони. Сам Ллойд Остін робить все можливе і неможливе, щоб питання підтримки було вирішено якнайшвидше. Пентагон вже кілька разів звертався до американського Конгресу і нагадував, що якщо рішення не буде ухвалено, Міністерство оборони Сполучених Штатів не зможе виконувати ці зобов'язання, які сьогодні є у Сполучених Штатів перед Україною чи Ізраїлем у визначених рамках. Однак, коли мова йде про політичні питання, звичайно ж, ніхто особливої уваги не звертає на ці заяви Міністерства оборони Сполучених Штатів. І тому
Зараз потрібно буде усвідомити, які ще механізми можуть існувати у розпорядженні американського міністра оборони та його відомства в разі, якщо конгресмени не дійдуть згоди щодо подальшої підтримки Збройних сил України у потрібному масштабі. Тим більше, що ми маємо усвідомити. Навіть якщо відповідне рішення буде ухвалено в результаті певного компромісу між республіканцями і демократами, напруженість в американському політичному житті буде зростати з місяця на місяць. Передвиборчий рік – це завжди рік серйозних криз і загостреної конфронтації. І так чи інакше, адміністрації президента Байдена просто не вдасться виконувати ті зобов'язання, про які сьогодні говорить американський президент, коли підкреслює щодо необхідності допомоги Україні та Ізраїлю. Кожне таке рішення буде виглядати серйозним політичним компромісом між республіканцями і демократами. Кожне таке рішення буде результатом виснажливої політичної боротьби. І, звичайно ж, в цій боротьбі кожен з опонентів змушений буде чимось поступатися. Тому між міністром оборони Сполучених Штатів та його українськими співрозмовниками має відбутися серйозна і щира розмова щодо реальності. Саме не обіцянок, а реальності. Які механізми існують? Які можливості будуть існувати у 2024 році? Чого очікує адміністрація від важкого передвиборчого року? Ну і, звичайно, було б цікаво, щоб Ллойд Остін поговорив із керівництвом Збройних сил України про ті пропозиції, які були висловлені головнокомандуючим Збройних сил України Валерієм Залужним, коли він говорив про шанс перетворення позиційної війни на війну маневрену, що необхідно для того, щоб російсько-українська війна не перетворилася на конфлікт, що триватиме десятиріччями на лінії зіткнення і давати певні логістичні перемоги Збройним силам Російської Федерації, у яких хоч і не вистачає реальних можливостей технічного чи фінансового характеру, але немає жодних дискусій щодо того, що країна має працювати саме на армію та її агресивні потреби. Як ми розуміємо, тут Володимир Путін користується повною і всеосяжною підтримкою Державної Думи Російської Федерації та й російського народу, хворого на шовіністичний вірус. І тут важливо усвідомити, яким чином в умовах зменшення рівня підтримки можна буде виконати ці логістичні побажання, ці побажання по збільшенню військово-технічного потенціалу, які висловлені головнокомандуючим Збройних сил України. Це і питання самого заліза, так би мовити, і грошей, які сьогодні є у Сполучених Штатів на таку поставку озброєнь. І що робити, якщо виявиться, що пропозиції Валерія Залужного залишаються нереалістичною метою в умовах зміни політичної ситуації у Сполучених Штатах? Що тоді буде давати Міністерство оборони США для Збройних сил України у їхній запеклій боротьбі із Збройними силами Російської Федерації? Так що це серйозний візит. І це візит не стільки про Рамштайн, скільки про непросте майбутнє, яке очікує протистояння України російській агресії. Ми прекрасно розуміємо, що без розв'язання певних політичних і логістичних питань 2024 рік може бути одним з найбільш непростих років тривалої російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Баймі і Кофі, які допомагають реалізувати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!